ви дивитесь найжіночніше ток-шоу «3G+N» та з вами я, Катя Лунгало. Завтра день усіх закоханих, тому у сьогоднішній програмі вирішили поговорити про важливу нині тему – сім'я чи бізнес та робота. Що на першому плані, що найважливіше, як правильно поєднувати функції успішної бізнес-леді та коханої та щасливої мами та дружини. Одна з наших гостей каже, що легко, адже один – полі не воїн. Чому? Сьогодні про це дізнаємося, обов'язково поговоримо. А поки що я представляю наших гостей, хоча ви усі їх знаєте. Наталі Городова, щаслива бізнес-матуся, дружина та мама двох діток, засновниця школи-студії Наталі Нейлс. Добрий день. Катерина Стерпул, дружина та мама двох діток, керівник мережі туристичних агенцій Join Up у Кропивницькому. Здравствуйте. І, звичайно, ми нагадуємо, що тепер у нашій студії є обов'язкова чоловіча думка. І сьогодні наш гість – це Іван Верескун, священник Благовіщенського храму Протоїрей. Всім доброго дня! Ну що ж, друзі, я вас вітаю, дякую, що знайшли час і завітали до нас у гості. Сьогодні дійсно, знаєте, важлива тема, і про неї у сучасному суспільстві постійно говорять. Як ти встигаєш, що ти робиш? Але я пропоную поговорити спочатку про 14 лютого. Для вас це свято, а можливо навіть не свято. Не святкуєте, святкуєте. Поділіться трохи з нашими телеглядачами, бо це цікаво. З кого розпочнемо? Давайте, у нас єдиний чоловік, розпочнемо з нього. Чуть не налякали відразу. Так, дійсно святкується День закоханих. Тема дуже хороша для того, щоб розказати про стосунки в сім'ї, для того, щоб нагадати суспільству про любов. І я взагалі сторонник такої концепції, що прикро, що такий день буває лише раз в рік. І тільки от 14 лютого там всі намагаються якісь зробити подаруночки, привітати, проявити якусь свою там певну символічну закоханість. Я сторонник того, що про такі речі треба говорити кожного дня і щодня, і любити, і говорити про свої почуття, і бути хорошими, щасливими людьми. А що даруєте дружині на 14 лютого? Себе, коханого? Як і кожного дня. Так, добре, хороша відповідь. А партнером нашої програми є рекламна агенція «Рік Медіа» та дякую особисто Олександру Рацулу. Катюнь. Ой, наша семья очень любит праздники, вот, а тем более День влюбленных. Это такой праздник подчеркнуть еще раз, что все любимы, все значимы в нашей семье. Конечно, мы по традиции друг другу подписываем валентинки, дарим подарочки, вот, и отмечаем этот праздник в кругу друзей, семьи. Ну, как получится, каждый год по-разному. А ну скажи чесно, ти любиш дарувати чоловіку подарунки? Чи він все О, я люблю получати подарки. Ну і, звісно, я люблю дарити подарки. І такі подарки, которыми можна удивити. В этом году я теж придумала такой подарок интересный. Ну вот, не могу сказать, что он очень дорогой, он недорогой, но с сюрпризом. Поэтому смотрите мои сторис в Инстаграме и будете все знать. Підписуйтесь, Катерина Стерпул, на правах рекламы. Ну, больше, чем я, наверное, никто не удивил, потому что я подарила ребенка, я родила Валерию именно в День влюбленных, в 3 часа ночи. Соответственно, этот праздник для нашей семьи, он особым является. Не только вот, ну, родила плод любви, вот я так это мужу говорю, и поэтому этот день мы празднуем всем семейством в кругу близких, родних друзей. І в цьому році 5 років Валерії вже. І пропоную подивитися нашу постійну рубрику «Соцопитування серед містян». Як вони святкують День закоханих і чи святкують взагалі, а що дарують чоловіки та дівчата? Дивимось. Святкуєте 14 лютого? Звичайно, святкуємо. Ні, не святкую і не люблю. Так. А як святкуєте зазвичай? Ну, взагалі збираємося з друзями, в основному з подружками, накриваємо стіл під якийсь бокальчик винішка. Ну, звісно, люблю. А як святкуєте? Ну, буває по-разному. Звісно, а чому б ні? Хороший праздник, позитивний. Так. А як зазвичай святкуєте? Ну, взагалі я... Як можна так сказати, це праздник не тільки для закоханих, а для всіх, кого ти любиш, для своєї родини, друзів. Тому завжди або в колі друзів, або в колі родини. Просто збираюсь в колі сім'ї і сидимо, спілкуємось. Любите це свято? Мені дуже подобається це свято. Я взагалі полюбляю поздравляти своїх коханих,
квіти дарувати, якісь приємні сувеніри, ну, мені подобається дуже. І що, і ніколи не даруєте там чоловіку подарунок, а він вам? Єдине, що подарую, то це поцілунок і все. Ну, я роблю своїми руками відкритки, валентинки і дарую всім. Я думаю, якась прикраса. Звичайно, вітаю свою донечку, вона вже доросла дівчина, але все одно в нас якось, ну так прийнято, що я її завжди вітаю, і вона мене також. Ну, ми даримо друг другу якісь такі дівчачі штучки, або парфюм, або якісь, ну такі цікавинки. Валентинки, по-різному буває сувенірчики, буває просто з дівчатами влаштовуємо собі свято. Сину дарю подарок, там, який він хоч заказує, дочки теж, жені так само. Навіть не знаю, що вам відповідати на цей питання, так як на даний момент я не в відносинах, типу, вот. А ми ж сьогодні знаходимо пари, шановні друзі, подивіться, який красивий хлопець. Ну, знаєте, такі маленькі подарунки, якби тільки зробити приємне, можливо, шоколадку. Для мене, напевно, найбільша любов – це для моєї мами, тому мамі завжди достаються самі найкращі подарунки. Ну, а дивись, а якщо б була б дівчина, що б дарував їй? Ну, в першу чергу, внимання, це, так, да. Ну, не знаю, ну, я... Все, что бы у меня было, все бы и подарил. Ой, еще не решил. Пока в процессе поиска. Может, что-то подскажете? Да, парфуми або годинник. Хорошо, я учту. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш ютуб-канал телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Обов'язково дивіться анонси, все, що вас чекає надалі, та нові випуски. Ми будемо тільки раді. Ну, а тепер я пропоную розпочати нашу тему «Бізнес та сім'я». Ви активні, в принципі, усі втрьох в інстаграмі. Вас дивляться дуже багато підписників. Ви ділитесь своїм життям, ну, можливо, на 85-90%. 90%, нічого не соромитись показувати. Чому раніше, це, напевно, більше буде до вас, пане Іван, запитання, чому раніше так вважалося, що чоловіки повинні заробляти більше грошей зараз у сучасному світі, з ким я не спілкуюсь, усі мої, в принципі, подружки і знайомі, вони кажуть, да, я на першому плані, да, я більше заробляю, і, в принципі, чоловіку моєму нормально, йому все подобається, влаштовує. Чому так сталося? Як вважаєте? Дійсно, питання таке неординарне, і хотілося б, напевно, охопити всю, весь цей історичний шлях, як жінка собі виборювала право під сонцем. Навіть в процесі Біблії ми бачимо різні моменти, що жінка не завжди була під от гнітом чоловіка, вона мала певні свої права, можливості. От згадується такий випадок, мені дуже цікавий, що якщо, наприклад, в сім'ї помирав чоловік, і не було от спадкоємця, то міг родич взяти собі цю дружину, да, от з нею жити, і якщо народиться хлопчик, то він буде носити ім'я чоловіка, який помер, тобто продовжиться його рід. Якщо цей родич відмовлявся брати цю жінку собі за дружину, тобто не хотів, да, от відновити родовід свого брата, то жінка мала право публічно перед усіма людьми зняти з цього родича взуття і наплювати йому в обличчя. І це показувало їй якби права певні в очах суспільства. І такий чоловік, його дім називався дім роззутого. Тобто це згадується ще в Старому Завіті, і це свідчить про те, що жінка не завжди була в принизливому положенні, там її зневажали, не давали права, можливості. На сьогодні можна сказати те, що за останні особливо десятиліття жінки показали себе як могутні, впливові, да, от особистості, які займають різні посади, які можуть набагато більше. Як показує життя, жінки, якщо за щось беруться, якщо вони доводять до кінця. Чи можна сказати, що ви заробляєте більше, ніж ваші чоловіки? Ні, я вважаю, що мужчина в будь-якому випадку має заробляти больше, чем зарабатывает его женщина. От этого и женщина его уважает, ценит, гордится, вдохновляется. То есть, насколько бы ни была сильная, состоятельная женщина, ей всегда хотелось бы видеть мужчину рядом с собой, который еще сильнее, и за которым она будет тянуться вверх. Вот.
Поэтому, может, я как-то стереотипы у меня еще те старые, что мужчина глава семьи. Но у меня, в моей семье, во всяком случае, так. Тобто в твоей семье голова твой человек, да, не ты. Однозначно. И зарабатывает больше мой мужчина. Хотя я не могу сказать, что я зарабатываю мало. Ну, вот. Если честно, я вообще не вникаю, например, сколько он зарабатывает. Мне главное, чтобы хватало для моих каких-то потребностей, для моих детей. Соответственно, я Катю, в принципе, поддерживаю, что здесь роль мужчины руководящая в отношениях. Но в суммах, я считаю, это неправильно соизмерять. Но основные покупки у тебя кто делает? Муж. Вот. Значит... Это ж не говорит о том, что он больше, значит, вот ты и делай. Вот я об этом. Что я даже не знаю, вот честно, я не знаю, сколько он зарабатывает, но мне хватает, и это норм, это круто, ну, тобто, комфортно. Виходить так, що свої кошти, які ти заробляєш, ти витрачаєш на себе, да. А ті кошти, да, які заробляє чоловік, витрачає на всю сім'ю. Да? Да. Наше. Тобто у вас немає одного бюджету, і це все розділяється? Ні. І ви вважаєте це правильно? Ну, оно так є. Да, да. А якщо б ваш чоловік заробляв менше, чим ви, що було б тоді з вашим шлюбом? Стимулювали б мужа. Однозначно, так. Да. То, ну, я считаю, если, да, мы выбрали его рядом с собой, вот день влюбленных, половинка, мы говорим о отношениях, мы выбрали, мы любим, мы видим потенциал, и мы как женщина руководим, не то чтобы не руководим мужчина, а как шея, да, женщина должна быть шеей, а мужчина голова. И мы ему в некоторых направлениях, я из своего опыта могу сказать, направляю, подсказываю, если я вижу, что где-то у нас затоптались на месте, то есть нужно смотивировать, значит, сделать это. А можно я запитаю, а ты убрала человека и дивилася на нього, ага, в нього є потенціал, може за нього виходити заміж. Я коли зустрічалась, от ми з 20 років вместе, то дійсно я, ну, руководствовалась сначала внешним критерием каким-то, вот его поведению, да, как он ухаживал за мной, а только потом уже, ну, может, у меня так сложилось, но потом уже влюбленность это пошла. Поэтому, да, я сначала как бы увидела его со стороны, проанализировала, а потом уже, да, одобрила и подалась. Але тоді в нього не було ні бізнесу. Нет, нам было по 20 лет, да, он ровно на 3 месяца старше меня, поэтому мы были еще совсем молоды и юны. Вот. Але першою почала ти відкривати бізнес, і першу, да, ти почала розвиватися, да, і щось робити. Да, но это на тот момент это не было такого понятия бизнес, это было хобби, и по сей день я кайфую то, что я делаю. Поэтому бизнес с 11 года, вот как я официально подала в налоговую, например, открыла частные, ну, вид деятельности, вот тогда это бизнес. А до этого это просто хобби, увлечение, которое приносит заработок. Вот и все. А мы дякуємо нашему партнеру, рекламной агенції Рік Медіа та особисто Олександру Рацулу за такі подаруночки для наших гостей. Катюнь, є що додати? Я многим занималась и в многих сферах себя пробовала, и всегда была поддержка мужа, и в том числе и материальная. Хотя мы когда начинали жить вместе, мне было 17, и еще меньше. Да, ему 23. Вот, поэтому мы начинали, в принципе, с однокомнатной квартиры, с машины, и все, что у нас есть, мы выстраивали вместе. Да. Да, то есть мои мечты и планы, на то время у меня были мечты и планы. Вот, у мужа был определенный бизнес, который он сам начинал и вел. Вот, ну и постепенно-постепенно мы уже доросли до определенного уровня. Я так правильно розумію, що він тобі навіть допомагав, да, конечно, у розвитку, да, твого бізнесу? Да. Матеріально. Матеріально, да, теж, звісно. Да, от бізнес-леді добре зауважила, що є гармонія в стосунках, це прослідковується, і це насправді дуже класно, коли жінки не подавляють своїх чоловіків, коли вони дають їм можливість розкриватися, розвивати свій потенціал і навіть стимулюють їх до цього. І тоді, в принципі, все добре, тому що чоловік зайнятий своєю справою, він забезпечує сім'ю, і жінка відчуває себе за таким чоловіком захищеною. А якщо жінка бере верх, постійно дискредитує чоловіка, він каже, та на що мені це здалося, як вона сама заробляє гроші, сама забезпечує, він тоді відходить в сторону, і його роль стає дещо принижена. Це теж викликає збої в стосунках. Хоча якоїсь такої ідеальної картини сім'ї, mm-hmm, не може бути. Кожна сім'я сама визначає, яка в них буде модель, яким вони будуть йти шляхом, і як вони будуть дивитися в одному напрямку. А поки ми говоримо про бізнес та сім'ю, пропоную переглянути нашу постійну кулінарну рубрику з її ведучою Галиною Артеменко, її блозі «Жисть вкусне». Приготуємо смачненький десерт до 14 лютого. Обов'язково подивіться.
Этот десерт ресторанного уровня готовится за считанные минуты, да еще и количество ингредиентов приятно радует. Три основных ингредиента плюс еще два для особой хрустящей посыпки. Побалуйте себя и близких, не выходя из дома. Привет, друзья, меня зовут Галина Артеменко. В этом ролике будем готовить знаменитый итальянский десерт панакотта, который дословно переводится как «приготовленные сливки». По умолчанию это простое сливочное желе, но я добавлю ему ресторанного лоска при помощи игры текстур и игры вкусов и при этом не усложнив процесс. Нежный ванильно-сливочный вкус дополняет яркий аромат цедры и кокоса, а практически кремовая текстура контрастирует с кранчем сверху. Я уверена, что вам будет очень вкусно, так что просто продолжайте смотреть. Список ингредиентов сейчас доступен на экране, а также продублирован в описании под видео. В основе классической панакотты жирные сливки, поэтому я использую именно такие. Если хочется приготовить вариацию менее жирную, используйте сливки 20%, но при этом текстура десерта в итоге получится более плотной. Использую листовой желатин Dr. Oetker, так как он очень удобен в дозировке и обращении, а также сахар с натуральной ванилью того же бренда. Так десерт получит по-настоящему изысканный и ресторанный вкус. Если сравнивать порошковый желатин и листовой, то листовой я считаю более удобным, так как его проще дозировать без весов. Либо берем целую пластину, либо разламываем, если нужно меньше. Так получается очень визуально и легко. Листовой желатин замачиваю в холодной воде и оставляю на 5 минут для набухания. Количество воды для замачивания листового желатина не имеет значения. Он возьмет ровно столько, сколько необходимо. В случае с порошковым желатином замачивать его следует в пропорции 1 к 6. Пока замачивается желатин, быстро подготовлю остальные ингредиенты. Слайма снимаю цедру на мелкой терке. Я обожаю сочетание лаймового аромата со сливками и ванилью. По желанию, лайм можно заменить лимоном. Отправляю в кастрюльку сахарную пудру, цедру и вливаю сливки. Желатин набух и размяк. Отправляю его в кастрюльку. Всыпаю сахар с ванилью и перемешиваю. Посмотрите, сколько в этом сахаре частичек натуральной ванили. Целый стручок покупать дороже, да и найти одну штучку сложнее, чем купить такой вот пакетик от Dr. Oetker. А аромат просто потрясающий. Отправляю смесь на огонь и, помешивая ее, прогреваю до растворения желатина. Это примерно 75-80 градусов. До кипения доводить сливки не нужно. Визуально будет видно, что смесь уже пускает пар, но пузырьков кипения еще нет. Нагревание не только даст раствориться желатину, а еще и поможет лучше впустить ароматы цедры и ванили в сливки. Панакотту можно подавать как в креманках, стаканах или бокалах, так и перевернув ее на тарелку. Второй вариант мне нравится больше. Разливаю смесь по емкостям, из которых затем будет проще десерт извлечь. Убираю панакотту в холод до полного застывания. Если вы любите нежные десерты, обратите внимание на мой чизкейк. А если любите сочетание минимума заморочек и экстра насыщенного шоколадного вкуса, вам обязательно понравится шоколадный фондан. Ссылки на эти рецепты оставлю в описании под роликом, так что заглядывайте в инфобокс. Готовлю кокосовый кранч. Тут все очень просто. Отправляю на сухую сковороду сахар и на минимальном огне даю ему растопиться. Довожу до приятного карамельного цвета. Всыпаю в карамель кокосовую стружку, выключаю огонь и перемешиваю смесь, чтобы стружка покрылась карамелью. Получится что-то типа кокосового грильяжа. При этом, нагреваясь, масла в стружке начнут выпускать потрясающий аромат. Отправляю смесь на тарелку, застеленную листом пергамента, слегка разравниваю и оставляю при комнатной температуре до затвердевания. Затвердевший кокосовый грильяж перекладываю в пакет и измельчаю крупные кусочки до более мелких при помощи скалки. Сервировка. Провожу острым ножом вдоль стенки емкости с панакоттой. Опускаю ее ненадолго в миску с горячей водой. Как только я вижу, что смесь стала подвижной с краев, переворачиваю десерт на тарелку. Я заведомо взяла такое количество желатина, чтобы панакотта получилась нежной на грани крема и чтобы не была упругой и резиновой. Для меня это идеальная консистенция. Посмотрите на то, как она дрожит. Осталось посыпать панакотту хрустяшками из кокоса и готово. Если вы готовите панакотту заранее, например, на праздник, не посыпайте ее кранчем заранее. Можно перевернуть на тарелке заблаговременно, чтобы не делать этого перед гостями. А вот посыпать стоит прямо перед подачей, иначе карамель начнет таять при контакте с влажным желе, и эффект будет уже не тот.
Если это видео вам понравилось, ставьте палец вверх, оставляйте свои комментарии, подписывайтесь, если вы еще не со мной, и жмите на колокольчик, потому что вкусного впереди еще очень много. Меня зовут Галина Артеменко, и это канал «Жизнь вкусная». Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш ютуб-канал телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Обов'язково дивіться анонси, все, що вас чекає надалі, та нові випуски. Ми будемо тільки раді. Ви успішні у своєму бізнесі. Ви можете сказати, що ви зробили себе самі? Я так. Тому що, наприклад, в моїй ситуації, повторюсь, це було хобі. Тобто я починала це просто в кайф, в удовольствие працювати, але постійно працювала над собою. Це не було. Я виходила постійно з зони комфорту і працювала іменно над собою. Не над якими-то там сумами, да, вот хочу машину, квартиру, нет. У мене було желання другие, наприклад, покорити там весь Кіровоград і робити всім этот манікюр. Ось про це я зараз і хочу запитати. В тебе це була амбіція, що я хочу показати, яка я крута, так. Я класна, подивіться на мене, мабуть, я така так. Успішна. Так, от спершу, спочатку це була реальна амбіція. В ті 20, коли мені було, це була амбіція. А потім вже, коли ти бачиш, у тебе виходить, тебе підтримують близькі. У мене ж спочатку папа проти був моєї діяльності. І він говорив, ти мене позориш реально. І от я хотіла доказати, що ні, я в цьому стану успішною. І зараз він говорить, вона ж була в Парижі на чемпіонаті. Все, звісно, ой, а що вона там робила? Ухти, то все мужчины сразу как-то там теряются, но тем не менее я реально родителям, наверное, хотела доказать. Да. Тобто ты стартуешь, ты робишь карьеру, да. А человек? Муж всегда поддерживает. И даже на том этапе, вот почему я уточнила у Кати, мне самой было интересно, морально это была поддержка. В моей ситуации, например, не от родителей, ну у меня бизнес был, маникюр, там не такие уж вложения, мама купила, и я потом пошла нарабатывать это самостоятельно, но финансовой поддержки у меня нигде не было, например. Вот все, что я имею на сегодняшний день, это все такой снежный ком, наработанный самостоятельно. Я с уверенностью могу сказать, что я это сделала сама, а не подарил папа, купил муж там или еще чего-то. Но ты не кажешь, что мы это все сделали разом. Потому что он всегда рядом был со мной, и вот каждый из этого этапа мы совместно ж переживали это все. Но это ж моя инициатива, правильно было? То есть это я захотела, и я вот получила. Добрый день. Самая важная роль мужчины, когда женщина находит себя, открывает свой потенциал, вот просто, чтобы не сбивать вот это вот желание и это стремление. Потому что многие мужчины на самом деле боятся, когда их женщина в какой-то степени начинает идти вверх. И это слабость он показывает, правильно? Вот. И я считаю, только сильный мужчина может выдержать с собой успешную женщину. Ты уважаешь, что ты сделала себе сама? Нет, я однозначно не сама себя сделала. Я обучаюсь, конечно, я развиваюсь, но тем не менее всегда была помощь, поддержка со стороны моего супруга, но и большая, конечно, помощь со стороны моего коллектива. То есть без моего коллектива, например, я не я. То есть один в поле не воин, это точно. А партнером нашої програми є рекламна агенція «Рік Медіа» та дякую особисто Олександру Рацулу. Пане Іване, хотів додати. В Біблії є такий момент, коли апостол закликає чоловіків, щоб вони любили своїх жінок, так як Христос любить церкву. І от це такий певний девіз, модель, яку він переносить на сімейні стосунки. І взагалі от можна в сучасному світі сказати таке, що добре, коли чоловік дозволяє жінці розвиватися. Коли він не каже, там, сиди дома, вари борщ, гляди дітей, а я буду тебе всім забезпечувати. Ясно, що борщ смачний, там, чиста квартира, це все добре, це все класно, але якщо жінка перетворюється лише в домогосподарку, це теж її обтяжує. Хоча, я думаю, що кожна жінка сама вибирає свій шлях. Є люди, які, наприклад, ні, ну хто-то кайфує, то їм подобається, цілий день займається дітьми. На роботу вони не підуть, тому що їм це не цікаво. Зона комфорту. Але все-таки, от, напевно, мова йде про більше підприємницьку діяльність, тобто про реалізацію себе так, як ти хочеш, як тобі це подобається, як ти це бачиш і ти це переносиш в дійсність. І тут взагалі дуже цікаво, тому що на підприємцях держиться наш народ і держиться Україна. Тому класно, коли чоловіки стимулюють жінок, коли дозволяють їм розкриватися, це теж вносить певну таку гармонію в їхні стосунки. А як на побаченні бути особливою та шикарним мейком? Про це все знає Олена Єгоричева, стиліст «Візажист». Давайте подивимось.
нас буде макіяж до Дня закоханих. Обіцяю, що він буде досить ефектним, але трохи нестандартним. У тому плані, що я планую використовувати продукти не за їх прямим призначенням. В смислі, це як? Це як? Ну, от ми всі звикли, що якщо там олівець для губ або помада, то це тільки на губи, так? Угу. Або якщо це тіні, то вони лише на очі. Ну, от сьогодні я спробую трошки зламати стереотипи і довести, що абсолютно у кожної дівчини в косметичці є всі продукти, щоб зробити оцей макіяж, який ми зробимо сьогодні. Круто. От так от. Навіть якщо буде 2-3 там продукти, можна вже зробити мінімальна кількість продуктів, і макіяж буде бомба просто. Переходимо до очей. І оскільки у нас сьогодні макіяж до Дня закоханих, а це свято асоціюється з червоним кольором, Кать, я вибрала, що макіяж теж буде сьогодні у червоній гамі. Так? І спершу ми зробимо тіні. Вони будуть персикового кольору. Але оскільки я обіцяла, що цей макіяж може зробити кожна дівчинка, не у всіх є персикові тіні, погодься. Але у всіх є рум'яна. Угу. Тоді сьогодні замість тіней я буду використовувати рум'яна. Ух ти. А з рум'янами та тінями ми закінчили. Ну, який же макіяж без стрілочки, да? Угу. Але так як у нас макіяж який валентинівський, угу. А це значить, буде? Що стрілочка у нас нестандартна, вона буде яка? Червона. Чим її можна зробити, якщо немає червоного лайнера? Олівцем, ну, для... Для губ. Я круто. Переконана, червоний олівець є у всіх. Угу. Ну і щоб додати очам більшої виразності, ми зробимо ще одну стрілочку помадою. Угу. Подивись, Катюш, вниз. Угу. Причому ця помада, вона стійка, а це значить, що наш макіяж, він витримає навіть хуртовину. І плюс у нас буде дуже гарний перехід від темно-бордового до червоного і рожевого. А якщо немає саме цієї помади у дівчини в косметиці? Якщо саме цієї помади немає, може взяти звичайний темний лайнер, чорну підводку класичну. Хорошо, посмотри на меня. Давайте, грубо кажучи, вас знає усе місто. Всі знають, хто така Городова, Стерпул, Врескун. За вами слідкують, як я вже казала. І говорять зазвичай, що коли жінка досягає у бізнесі якихось вершин, змінюється не тільки її світогляд, але змінюється вона внутрішньо. Вона стає більш нахабною, більш жорстокою. Ну, це дійсно є. Чи переноситься, чи стали ви, перше питання, такими? І друге питання, чи переноситься оцей ваш характер? Ну, тому хочеш, не хочеш, все одно, в тебе є підлеглі, ти такою стаєш. Чи переноситься отакий ваш характер на сім'ю, на дітей, на чоловіка? Ой, раньше переносился, конечно, серьезно переносился. Но это опять же, это надо работать над собой, mm-hmm. вырабатывать свой характер и просто меняться самому. Конечно, когда были нервные ситуации, стрессовые, приходишь домой вечером, да, тут еще дети, меня, да? Муж, надо и кушать успеть приготовить, и там еще куча всего. А у тебя еще в голове твоя работа, куча звонков, куча всего, ты еще не успел переварить. Сейчас я делаю по-другому. Если у меня плохое настроение, я захожу домой, разуваюсь, и я с порога всем говорю. Угу. Меня 15 минут не трогать. Да. Я сейчас
очень злая. Все, кто попадется под мою горячую руку, буду орать. Да. Все, мои знают уже. Так, 15 минут маму не трогаем. Мама пошла, душ приняла, переоделась. Все, мама уже добрая. Ну вот, мы садимся ужинать. То есть о своих, даже если есть какие-то у тебя внутренние переживания, потушить, стоит надо их проговаривать. Не так, что зашла с лицом кирпичом, всем раскидала, раздавала. Ну вот, и никто ничего не понял. Просто предупредила и занимайся. Кать, а ты вважаешь себе нахабною, або, як кажуть, я люблю це слово російською, високомерною? Я чоловік абсолютно не гордий, поэтому високомерие ко мне, я думаю... Але ти така, що ти можеш образити. Могу, легко, конечно. Это справедливость, иногда... мне кажется, правильно, если заслужено. Ну, знаешь, иногда, может, и незаметно. Угу. Ну, могу, наверное, могу. Ну, это не специально. Я кажу, я чула, мені казали. Ну, може образити і не якась там людина, яка має високий статус. Скільки людей, які нахабні, ображають, але ніякого положення в суспільстві не займають. Ну, да. Я думаю, 100%. Що це не показник. Скоріше за все, що людина, яка досягає високого рівня, вона проходить шлях випробувань, здобуває досвід, і вона має впевненість. Впевненість у тому, що вона говорить, що робить, що, як трактує, а люди, які дивляться збоку, вони її оцінюють з точки зору критики. Тому що це ментально прийнято для нашого суспільства критикувати. Да, я з вами згодна, але хтось проходить цей шлях, а хтось б'є себе в груди і каже, що я класна, я популярна, я заробляю гроші, у мене був такий період. Ну, я, правда, ви ніхто, ні, але я хотіла, опять же, таки, видимо, самоутвердження. І у мене був, я білборди, сітілайти, от я всім, от я. А потом этот период переросла, и это круто, мы трансформируемся. Просто уже все и так знают. Ну, вот, уже да. Можно не вешать билборды. И все, и успокоились. И кажется, так все знают, что ты классная. То есть был период, когда хотелось вот, да, доказать. Значимости. Мильна бульбашка, вона рано чи пізно лопає. Да. І все, очевидно... і потім другі цінності, ти по-другому воспринимаєш. І Катя правду сказала, раніше приходиш домой і переносиш тут негатив в сім'ю, а потім одно время, а нафіга воно мені треба? У мене були мислі закрити бізнес і уйти, і бути хорошою в сім'ї. А потім навчилась, тільки я не говорю нікому, я захожу і одразу в душ. Все, я закриваю двері, і я вот там 10 минут умилась, там, или якщо це літо, то душ однозначно, все смила себе негатив. Все, я вихожу вже спокійно, видихнула, підключила. Да. Треба такі ритуали для того, щоб зайти правильно в хату. Ритуал, однозначно. Хочете здивувати свою другу половинку чимось особливим? Букет якось банально, а ось фуд-букет, можливо, і ні. Про це все я дізнавалась і сама його робила з нашою гостею у рубриці. Давайте подивимося. Друзі, привіт усім! Як ви вже зрозуміли, сьогодні з майстром фуд-флористики Яною, вона вже поряд зі мною, скажи привіт, Яночка. Привіт. Ми будемо готувати найтоповіший букет, це який? Ясний букет у коробці. Слухайте, я навіть не думала, що топовий букет – це саме м'ясний. Я думала фруктовий, із цукерок, все що завгодно, але не м'ясний. Ти сьогодні мене дійсно здивувала. Давай, ми просто тут такі аромати, мені дуже складно зберігати увагу на камеру, а не на м'ясо. Що нам потрібно для створення такого букетика? Весь состав букета ділиться на дві частини. Це технічна частина, составляюча, і продуктова. Так, нам потрібна коробочка, точно, так? Да. Ти вже зробила під коробочку. Так, да, вставочку ми її вставочку. Ложимо. Всі, да, зрозуміли, що Яночка одразу вже відрізала шматочок цього оазісу. Оазісу. І так обмотала не стрічку, а піщовою пленкою. Обов'язково, так. Да. Так, все, поклали. Следующий этап, мы должны понимать, что мы будем делать. Наша коробочка может быть трех вариантов. Просто горизонтально ровная сделана, может быть сделана в форме грибочка. И третий вариант каскадный. Я выбрала самый простой вариант, это каскадный. То есть мы должны определить самую высокую точку и самую низкую точку. Я подобрала следующее. Это обязательно должна быть колбаска целая и большая. Потом должна быть... розочки, большие, маленькие, кабаносы, охотничьи колбаски, перец чили, лайм и обязательно розмарин с багетиком. Мы под наклончиком обязательно. Один багет должен быть ниже, второй выше. Обовязково, это да, называется пропорция симметричная. То есть мы поставили, и теперь это у нас будет самая высокая точечка. Ага, так.
Теперь определяем самую низшую точку. Обязательно лайм, когда мы срезаем. Если ставить целеньким лайм, он будет не так симпатично смотреться, поэтому мы его срезаем и обрабатываем пищевой пленочкой. Угу. Яночка, скажи, будь ласка, пока ты вставляешь лайм, яка собі вартість тут купити оце все наповнення? По ціновій політиці можна смотреть, розділити на дві частини. Перша – це технічна, вона може составити від 250 до 300 гривень. Це з лентами, з коробкою, зі шпажками. І продуктова частина, допустим, те, що підібрала я, це на 500 гривень. Состав може бути абсолютно будь-який, і кожен вибирає свою улюблену ковбасу. Хтось дешевше візьме, хтось ще дорожче. Ну, посередньому там 400, 500 і вище. Так, тобто кожен любить якісь определені ковбаски. Я привикла працювати з цими, які перевірені, вкусні, не всім абсолютно подобаються, всі довольні. Я вже скуштувала, дуже смачно. І ви ж, до речі, можете доповнити сюди алкогольним напоєм будь-яким. Головний секрет – це працювати по нерівнобедренному треугольнику. Смотри, ми ставимо перчик, три у нас, бачиш, треугольничок. Математику я погано вчила в школі. Поэтому мы це работаем. Моя беда. Любой предмет мы выбираем и ставим вот в таком вариации. То есть оно не рядышком, оно соединено. Гармат ковбасы мене збентежує дуже сильно. А чому тут ковбаска отак порізана, а тут такими прям великими шматками? Один із секретів роботи, щоб вийшла красива композиція, потрібно працювати з різнофактурними предметами. Тобто вони повинні бути великі, маленькі, срізані, кругленькі, длинненькі. Чим різні предмети, тим красивіше. Ви знаєте, мені було б навіть краще, щоб мені подарували такий букет, ніж просто квіти. Так, дійсно, іменно м'ясні. Бо квіти постояли і все, зав'яли і їх викинули. А це ж ти будеш їсти. Ну, нещастя, ну подивіться. Друзі, подивіться, яка краса у нас виходить з Яночкою. Ну це ж просто витвір, мистецтво. І знаєте, що мене більше всього здивувало? Я не думала, що такий величезний букет у нас вийде. От чесно вам кажу, зараз ми робимо, я кажу, Янух, може вистачить, може вистачить? Вона каже, Кать, ні, це нормально. І найголовніше, ми забули сказати, що у нас ще є сир, який ми додаємо. Куди ж м'ясо без сирку? Це, знаєте, я навіть зараз дивлюся на цей букет не зі сторони їжі, а зі сторони витвору мистецтва. Я не знаю, передає камера от цю всю красу. Катюш, у нас вийшов прекрасніший букет, але який букет пищево? Без бантика не может быть. Без прикрасы. Да, абсолютно верно. Поэтому у нас есть уже заготовленный. Можно делать любой бантик. Мне нравится вот такой. Это из цих стрічечок. Да, абсолютно верно. Просто я его заготовила раньше. Чтобы... Або его можно навіть купить такой готовый. Да? Готовых, к сожалению, таких нету. Это моя ручная работа. Так, а куда же бант можно, смотри, крепим несколькими способами. Или горячим клеем, или же двойным скотчем. Ну це і дуже швидко, і просто. Тобто, смотря у кого що є. І ми його от так крепимо. Ух ти! Сьогодні тільки 13-те, у вас ще є час, цілий день подзвонити, замовити, або навпаки, піти скупитися швиденько і приготувати самим. І порадувати своїх близьких. Подивіться, яка краса у нас вийшла з Яночкою. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш ютуб-канал телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Обов'язково дивіться анонси, все, що вас чекає надалі, та нові випуски. Ми будемо тільки раді. Дівчат, а на завершення можете, будь ласка, сказати нашим телеглядачкам якісь, можливо, лайфхаки, а як встигати бути успішною і на роботі, і вдома, щоб бути коханою, щасливою? Чи є у вас такі прийомчики? Це однозначно планувати. От я себе навіть приучила планировать, прописывать и вот по плану работы. Тогда можно все реально успеть. Когда каждая минута ты спланировала с вечера, я это делаю, уже в iPlan у меня есть определенная графа, по плану четко, и тогда ты все успела и на работе, и в семью купила, и там я прописываю Леры занятия, например, и все таким образом с помощью планирования реализовываю. Ой, не знаю, я планирую, потом у меня в течение дня еще миллион выбивает звонков, мне другой еще бизнес, новые у нас планы. Другой ну, бизнес, да. У тебя он 24/7 однозначно, да? Да, но все равно надо меня... делегировать. В моем бизнесе, то есть я половину задач просто перенесла на других людей. Поддержка, это и близко. Да, я освободила себе время и можно заниматься семьей. А якщо попросити чоловіка щось приготувати, приготує? Да, легко, да.
Вона такий сразу один голос, да, у мене взагалі, тому що кожне утро відвозить дітей в школи, садики. Тобто у мене є время собратися. За це йому огромна благодарність. На самом деле, заниматься сім'єю, дітьми і отношеннями – це намного більше труд, ніж вести бізнес. Тобто, наприклад, в своїй роботі я знаю 95% як вирішити будь-яку ситуацію. А дома, конечно, это уже тут эмоции включаются, чувства. Дети растут, чувства, меняются, да, меняются, подстройся однозначно. Да. Дякую вам, девчат. Пан Иван, на висновок вы ведите, можливо, думку сучасних чоловіків. Дуже чудово, що сучасні жінки не зациклюються на якихось таких елементарних процесах, але вони рухаються вперед, вони виходять за межі комфорту, вони пробують щось нове і вони вносять гарні перспективи в розвиток нашого суспільства. Але все-таки я думаю, що, Катя, ви зауважили, що вдома складніше розібратися. Да. Я думаю, що прикро, коли жінка, наприклад, тікає десь, да, там розвивається в чомусь, але тікає з сім'ї. Все-таки сім'я для жінки повинна бути на першому місці, тому що вона берегиня сім'ї. Чоловік все-таки він той, хто здобуває, забезпечує. А от оця атмосфера, любов, ніжність, краса, емоції, в першу чергу дітей, це лежить на жінці. Тому тут не можна перекласти якби всю відповідальність тільки на чоловіка. Ясно, що чоловіки можуть винести, витягти на собі, але чи буде це в такій довгостроковій перспективі позитивно відображено на сім'ї і на дітях, це велике питання. Тому лайк всім жінкам, які розвиваються, які йдуть вперед, і цим самим мотивують чоловіків не сидіти на дивані, не дивитися футбол і не пити пиво, а теж рухатися в гарному, правильному напрямку. І бути у гармонії з собою, правильно я говорю? В сім'ї і з собою. Дякую вам за відверту розмову. Ну що, друзі, я можу додати тільки одне, що дійсно один в полі точно не воїн. І завтра день усіх закоханих, будьте обов'язково коханими, щасливими. І любов обов'язково буде надавати вам крила і все буде виходити. А ви зробите мене щасливою, якщо обов'язково прокоментуєте і напишете свою думку під цим відео, чи погоджуєтесь з нашими гостями, або, можливо, у вас є своя версія цієї ситуації. І найголовніше, будь ласка, лайкайте нашу програму, коментуйте, ми будемо тільки раді. З вами було найжіночніше ток-шоу 3G+M та я, Катя Лунгу. На все добре, па-па. We'll be right back.